Хоч літо вже майже завершилося, та Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає, що підвищена пожежонебезпека буде зберігатися протягом вересня. Синоптики обіцяють температуру повітря до 30 градусів. Зменшення кількості пожеж поки що очікувати не потрібно. Щоденно наші підрозділи виїжджають на пожежі від 5 до 8 разів. І ця тенденція вона не лише зменшується, а збільшується. Хоча літо вже закінчується, однак ми готові до дійсно призначення і готові до цього пожежно-небезпечного періоду, який нам анонсують на вересень місяць. Багато значних пожеж трапляється в екосистемах. Майже щодня вогнеборці виїжджають по декілька разів на виклики. Минулої суботи загорання сухої трави трапилось у межах Білгород-Дністровського. В районі вулиці Сонячна та вулиці Південна, де в результаті пожежі згоріли великі території, і це могли відчувати всі жителі тих мікрорайонів, де були пожежі, тому що дим, копоть, все, багато власників квартир могли спостерігати на своїй білизні, на тих речах, які були на їхніх балконах. І знову рятувальники звертаються до громадян дотримуватись правил протипожежної безпеки та слідкувати за своїми дітьми, адже багато випадків трапляються саме через пустощі. В першу чергу необхідно з дітьми проводити бесіди щодо забезпечення правил пожежної безпеки, втілити в них те, що сірники, що запальнички, особливо сигарети – це те, чим діти не повинні балуватись, і просто зберігати, ховати від них ці речі. По-друге, навіть доросла людина, вона ніколи не задумується, що коли вона докурила сигарету, вона її просто викидає через вікно автомобіля, просто на вулицю, і в пожежно-безпечний період це недобалок може спричинити дуже масштабну пожежу. Тому, будь ласка, прохання до всіх, перед тим, якщо зробите, трішечки подумайте, чим це може обернутися для вас, для нас, для навколишнього середовища. Олена Малий, Іван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.